Вибрано саме ця тематика і акцентувати буду увагу як також на браконьєрстві, бо у нас два види буде браконьєрства, про які я зупинюсь. Це однозначно це браконьєрство водних ресурсів і біоресурсів, це ліси. Дуже багато наша область на ліси, на багато дуже охот господарств і є дуже багато порушень неблагонадійними нашими громадянами, які вчиняють. Враховуючи, що вже півтора року у нас заборона на проведення і полювання, і заборона на певні навігаційні дії на річці Дніпро, в частності, найбільше наша артерія водна і на водосховище. Тому охорона довкілля – це найактуальніше завдання всіх правоохоронних, я рахую, органів, не лише поліції або і тих, кого я перерахував, а це найголовніше завдання сучасності з метою збереження нашого навколишнього середовища. І будемо казати, що, як я на звичайному завжди прикладі кажу, це наші діти повинні бачити не на картинках, що таке судак, що таке дуб, що таке інші якісь цінні породи дерев, а підійти, подивитися, і щоб воно у нас було, по-перше, і в нормальній кількості, і в нормальній якості. А в умовах війни поліція Полтавщини покладає максимум зусиль на попередження та протидії злочинів проти довкілля. Перейду до відступного слова, перейду до статистики, трошки вам дам цифр. Почнемо ми з незаконного обігу деревини. Згідно статистичних даних, упродовж 6 місяців поточного року за фактами незаконного обігу деревини слідчими області всього розслідувалось понад 410 кримінальних проваджень. 133 кримінальні провадження зареєстровано в поточному році. Із них 34 особам вже повідомлено про підозру. Лише у червні ми додатково зареєстрували, тобто бачимо певні, не збільшення, але є певні нюанси щодо стабільного збільшення, це 22 кримінальних провадження. У двох із яких особам повідомлено про підозру вчинення злочинів, передбачених частиною 1 та 3 статті 246, незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збуту лісу. На сьогодні скеровано до суду з обвинувальним актом 24 кримінальні провадження на понад 35 кримінальних правопорушень. Сума встановлених збитків від незаконної порубки лісу у закінчених розслідуваннях кримінальних провадженнях за майже 6 місяців 23-го року становить понад 7 мільйонів гривень. Наразі накладено арешт на майно правопорушників на суму 2 мільйони гривень, відшкодовано в порядку добровільно відшкодовано в ході розслідування, досудового розслідування, в порядку 130 тисяч гривень. Зазначу, що буквально наприкінці березня ми до суду направили один обвинувальний акт у кримінальному провадженні на 3 членів організованої злочинної групи, до яких були причетні до 10 фактів незаконних порубок лісу. Тобто ми задокументували, направили до суду. Фігуранти вирубували дерева у захисних лісових насадженнях на території Полтавської області та в подальшому незаконно збивали деревину. Своїми протиправними діями група завдала збитків державі і територіальним громадам фактично на 1 мільйон, близько 1 мільйона гривень. Не менш важливим є протидія браконьєрству на воді під час воєнного стану. Адже браконьєрство – це не тільки злочини проти довкілля, це загроза для національної екологічної безпеки України. Ми бачимо, що наш ворог також, якщо брати по екології, наніс нам найважчу екологічну катастрофу за останнім часом. Це шляхом підриву Каховської ГЕС. Це розслідує кримінальне провадження, я так розумію, Генеральна прокуратура по факту екоциду. Це один із прикладів того, як може в один міг злочинними діями знищити вся аквакультура і фактично на дуже великих площадях нашої держави, такому як Каховське водосховище. Тому з цієї тематики ми хоча і приділяємо увагу, але є і незадоволення серед громадян, це і навігація, обмеження навігації, все. Але ми вже неодноразово і після проведення Ради оборони нашої області проводили і роз'яснювальну роботу саме давали, що це тимчасові заходи під час військового стану з метою унеможливлення підходу до наших важливих і споруд критичної інфраструктури. Це по першу чергу мостів, по другу чергу це у нас також ГЕСи. У нас є інші об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться на воді або безпосередньо
біля водного плеса. Тому з метою недопущення ДРГ, своєчасного реагування, недопущення проведення будь-яких розслідувальних заходів, ну, є тимчасові обмеження на під час військового стану. Тому хочу також наголосити, що з порозумінням всі віднеслись до цього. Адже браконьєрство – це не тільки злочини проти довкілля, а це загроза для національної екологічної безпеки України. У поточному році нами викрито понад 100 фактів незаконного рибного промислу. Із них лише водна поліція самостійно виявила близько 70 кримінальних правопорушень в період дії нерестової заборони. У браконьєрів вилучено понад 18 тисяч екземплярів свіжевиловленої риби, близько 300 заборонених знарядь лову, серед яких 15 кілометрів сіток, 22 павуки, 21 ятір, 5 екранів, понад 30 човнів, а також 2 десятки транспортних засобів. До суду направлено нами вже 39 кримінальних проваджень відносно підозрюваних у незаконному добувальному промислі.